12 лютого у французькому місті Нансі пройшла урочиста церемонія передачі Україною картини відомого французького неоімпресіоніста початку 20-го століття Поля Сіньяка «Le Port de la Rochelle». Картина була викрадена із місцевого музею образотворчого мистецтва у 2018 році та була виявлена у результаті операції Національної поліції України у Києві навесні 2019-го. Тоді українські правоохоронці розкрили інший злочин – убивство київського бізнесмена, який займався ювелірними виробами. І на початку 2020 року картина прибула у Франції після проходження усіх необхідних експертиз і улагодження міжнародно-правових питань між Україною і Францією. Картина була написана, як повідомляється, у 1915 році, та її сьогоднішня ринкова вартість складає близько 1,5 мільйона євро. На сертифікаті зазначено, що тут законсервована один об'єкт, олія на холсті, написано Полем Сіньяком 1915 року і названа «Le Port de la Rochelle». Проходить процедура розконсервації полотна. В такому форматі картина на початку 2021 року була доставлена із України до Франції. В процедурі бере участь посол України у Франції Вадим Омельченко, також присутній прокурор республіки, мер міста Нансі, місцевий префект, представники Міністерства культури, Міністерства юстиції Франції, Національної поліції, ну, звичайно, що місцевого музея образотворчого мистецтва. Завершуються формальності, тому що там була печатка Національної поліції. Зараз свій підпис від імені України ставить посол, який уповноважений передати цю картину, завершити процедуру. Картина встановлюється. І вона справедливо потрапила до свого рідного міста.